8 березня вже пора позбавитись від зайвого баласту. І зазвичай в такі дні з'являється бажання рухатись якось по-новому, змінити щось в своєму житті, або просто переглянути старі сценарії, які вже більше не працюють, та тягнуть тебе на дно. Ну і коли луна спадає, це, до речі, дуже час для того, щоб вчитись, аналізувати і робити якісь свої внутрішні висновки. Але сьогодні можуть виникати невеличкі затримки. Ну, або напруга, бо у сусідці буде букет краще, ніж у тебе. Але тут головне звертати увагу саме на себе і подумати, чому це тебе взагалі бентежить. І найкраще, що ти можеш сьогодні зробити, це не психувати, чесно подивитись на своє життя, на ситуацію, поміркувати, ну і підписатись на мене, щоб отримувати ще більше порад від зірок. Ну і да, і бути в курсі взагалі всіх подій.